Вітаю вас на каналі АТВ. В ефірі програма «По суті» і гість студії – перший заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Тарас Савченко. Рада вас бачити в нашій студії. Вітаю, пане Тарасе. Доброго дня. Сьогодні будемо говорити про питання, якими ви опікуєтеся на посаді першого заступника голови обласної державної адміністрації. Сумщина знаходиться в червоній зоні і, як і вся Україна, при цьому не зупиняє роботу підприємств, установ і організацій. Як в умовах пандемії вдається розвивати промисловість в регіоні, чи взагалі йдеться про слово «розвиток»? Насправді, ви праві, що ситуація складна з точки зору епідеміологічної ситуації і динаміки. І насправді Сумщина продовжує перебувати в червоній зоні. Але незважаючи на це, ми намагаємось утримати і економічну ситуацію, і дійсно говорити про розвиток, планувати його і в межах наявних можливостях інструментів реалізовувати це. Ви згадали промисловість. В цих умовах дійсно наша команда, команда обласної держадміністрації займає позицію, що виробництво і промисловість – це є пріоритетом економічного розвитку. Сфера обслуговування і торгівля – це важливо, але саме промисловість – це інновації, це додана вартість, це цілий ряд суміжних секторів економіки, які ростуть разом з промисловістю зазвичай. Це нові види продукції і це можливість вийти на зовнішні ринки, в тому числі розвинених країн світу. Тобто це експортна виручка. Тому ми намагаємось приділяти увагу саме промисловості. Я, наприклад, особисто за останні кілька місяців відвідав кожне промислове підприємство, практично кожне із великих підприємств промислових, не тільки в місті Суми, а в регіоні. Ми намагаємось допомагати підприємствам з ринками збуту. Коли до нас приїжджають там посли різних країн, і Середньої Азії, і з Європи, і так далі, ми запрошуємо на зустріч представників підприємств. Або намагаємось організувати візити на ці підприємства для того, щоб заключалися і підтримувалися ці експортні контракти. Крім того, на наступному тижні, скоріш за все, буде підписано угоду про створення асоціації атомного та енергетичного обладнання. Тобто ми, як облдержадміністрація, виступаємо певним драйвером кооперації і взаємодії машинобудівників, тому що зараз в глобалізованому світі лише в такому вигляді, в такому форматі можна бути конкурентоздатними і брати великі замовлення, як в національних монополій, таких як «Нафтогаз», таких як «Укрзалізниця», так і на міжнародних ринках. Тому, ще раз, ми намагаємось і робимо практичні кроки щодо підтримки промисловості в регіоні, незважаючи на те, що дійсно червона зона встановлює певні обмеження. Ви сказали, що відвідуєте підприємства і знайомитеся з проблемами, які там існують. Окрім ринків збуту, які ще проблеми є об'єднуючими для всіх підприємств? Тобто, з чим вони стикаються усі, абсолютно усі, і чим ви можете їм допомогти, якщо говорити про такі об'єднуючі проблеми? Тобто, вони однакові для всіх. Це правда. Ринки збуту все-таки я б виділив на першому місці. Я сказав про міжнародні ринки, але є питання і національних ринків, зокрема, можливостей продавати продукцію національним монополіям. Зараз в Верховній Раді України розглядається законопроект так званий про локалізацію. І ми і своїми листами, і комунікацією з центральним органом влади, з народними депутатами намагаємось всіляко підтримувати той факт, щоб цей законопроект був прийнятий. Він говорить про те, що коли монополії, природні монополії, наші вітчизняні будуть купляти обладнання, певний відсоток в цьому обладнанні повинен бути національного виробництва. І це дійсно дозволить розширити і національний ринок збуту. Крім того, зрозуміло, потрібно бути відвертими. Зараз спільна проблема практично для всіх підприємств – це енергоносії. Тому що в структурі собівартості значна частка саме енергоносіїв. Зрозуміло, що це загальна
національне питання, навіть, я б сказав, питання світового масштабу, проблема енергетична криза. Тут ми можемо лише почути підприємства і допомагаємо, знову ж таки, лобіювати їхні інтереси на національному рівні. Також є певні проблеми в підприємств, взагалі, там, з нашим монополієм, таким як Суми, наприклад, Суми Обленерго, інші монополії. І тут ми вже організаційно регіональні монополії вже мається на увазі. З точки зору там підключення, вирішення інших питань. Тут уже це десь наші повноваження, і ми нам допомагаємо підприємствам, виробникам комунікувати з цими представниками монополії в регіоні. Але крім того, важливо збирати ці підприємства, важливо говорити з ними про пріоритети, пріоритетні завдання регіонального розвитку. І важливо вселяти в них віру в майбутнє, тому що іноді, чесно кажучи, ну, ми бачимо, що в окремих песимістичні керівників настрої, да, песимістичні настрої. Тому ми це також робимо. Зрозуміло, що підприємцям дуже важко виживати, особливо під час посилення і податкового тиску, і карантинних обмежень. Однак саме від бізнесу, і всі це розуміють, залежить розвиток регіону, бо це і робочі місця, і інвестиції, і податки, і інфраструктура. Як взаємодіє влада з малим та середнім бізнесом в умовах пандемії? Бо, напевно, це найскладніше. З великим бізнесом, я так думаю, що домовитися значно простіше, ніж з малим. Ну, проблеми, вони є великою, як ми тільки що проговорили, звісно, малого і середнього бізнесу, але джерело і формат цих проблем, звісно, різняться. Тому і інструментарій, і шляхи їх вирішення різні. Щодо малого і середнього бізнесу, наприклад, якщо ви згадаєте ту хвилю карантинних обмежень, яка була весною, ви, напевне, також згадаєте, і це було в сюжетах, зокрема, вашої компанії, були протести, так, численні малого мітинги, середнього бізнесу, було перекриття доріг і так далі. Під час другої хвилі ми цього не побачили, правда? Я думаю, що ми це не побачили по двом причинам. По-перше, дійсно, на загальнодержавному рівні були більш розумні обмеження, більш виважені і враховано якраз рівень вакцинації і дозволено функціонувати цим обслуговуючим підприємствам, зокрема ресторанного бізнесу, обслуговуючи вакцинованих громадян. А з іншого боку, протягом всього літа ми проводили таку в робочому форматі, реалізували площадку комунікації з малим і середнім бізнесом, якраз який тоді найбільше постраждав весною, наприклад, при обмеженнях. Ми з ними комунікували протягом літа, ми 5 чи 6 разів збиралися, і ми були готові до чергової хвилі. Ми, наприклад, можливо, ви пам'ятаєте, розробили таку інформаційну кампанію «Працюємо, бо вакциновані». Це саме разом з бізнесом ця ідея народилась на одній із робочих зустрічей. І досі є наліпки на ресторанах. І ми навіть, розумієте, ми тут трішки на випередження пішли. Не було ще центрального рівня цих роз'яснень, що якщо там маєш такий рівень вакцинації, там жовтий, зелений сертифікат, то тоді можеш обслуговувати. Цього ще не було. Але вже в вересні ми розуміли по динаміці, що, скоріше всього, в жовтні-листопаді ця хвиля настане. І ми стартанули з цієї інформаційної кампанії до того, як Кабмін затвердив нові правила. Тобто ми були готові до цього, ми це передбачали, і через комунікацію виникла такий певний рівень довіри з бізнесом, тому що на цій раді були представники асоціацій відповідних із міста Суми, із регіонів були. І після того, як ми чесно, відверто про все поговорили, там були не тільки інститути, були певні листи на центральні органи влади і так далі. Тобто за результатами цієї групи були певні дії. І я вважаю, що це зняло напругу, і ми правильно все передбачили, і зараз жодної протестної акції ми не бачили ні щодо фізичних осіб підприємств, які працюють на ринках, ні ресторанний бізнес, ні інші там суб'єкти торгівлі, які насправді найбільш страждали в попередніх періодах. Ну, я так розумію, що бізнес підтримав вас у вакцинальній кампанії, тобто вона доволі успішна є серед підприємств на Сумщині. Велика кількість і закладів громадського харчування, і розважальних закладів, вони працюють, і ми це бачимо. Самостійність громад, фінансова і управлінська, дозволяє територіям реалізовувати сьогодні масштабні проєкти, про які вони насправді раніше і не думали. Чимало з них – наслідок співфінансування з державного та місцевих бюджетів. Втім, є питання, які громади не поспішають вирішувати, наприклад, створення інклюзивних класів чи службу у справах дітей. А є проблеми, які громади вирішують на власний розсуд, попри рекомендації обласної адміністрації, на кшталт навчання дітей в умовах червоної зони.
Тобто з громадами непросто, але які насправді інструменти і важелі має обласна державна адміністрація для того, щоб взаємодіяти з громадами? І задля чого ця взаємодія триває? Дякую. Дуже слушне і актуальне питання. Перш за все, з вашого дозволу, я хотів би звернутися до представників органів місцевого самоврядування і привітати їх з їхнім професійним святом, яке ми святкували всі разом на цьому тижні. Шановні колеги, успіхів вам, наснаги і оптимізму в вашій непростій роботі. Це перший аспект. Так, приєднуємося. По-друге, я хотів би сказати, що насправді обласна держадміністрація намагається вибудовувати з громадами взаємодію, керуючись принципом. Не ситуативним якоюсь ситуацією в тому чи іншому питанні, а принципом. І вони єдині для всієї 51 громади. Це такі принципи, як прозорість, це такі принципи, як досягнення пріоритетних завдань соціально-економічного розвитку регіону в цілому. Тому що насправді Сумщина – це не механічна сукупність 51 громади, це цілісний, підкреслюю, цілісний регіон, який має свій потенціал, і його потрібно реалізовувати. І це ми також намагаємось пояснити громадам, що незважаючи на те, що вже рік, як прийшли вибори, і дійсно децентралізація вступила в силу, вони отримали дуже багато повноважень фінансових ресурсів, але потрібно підніматись над рівнем інтересів вузької громади і дивитись, як мінімум, хоча б в масштабах регіону, а бажано потім разом з нами виходити і на національний масштаб, і враховувати міжнародний контекст. Тільки так, тільки дивлячись на всі процеси з оцих точок зору, громади можуть бути успішними і побачити свої ніші і свій потенціал. Це теж один із принципів. І третій принцип – це взаємоповага, взаємодовіра. Можемо продовжувати цей синонімічний ряд, але в цих термінах ключове слово – взаємо. Тому що ви праві, ви вже в самому питанні задавали, ну якби була частина відповіді. В нас є дійсно можливості і певні ресурси, де ми можемо допомогти громадам, незважаючи на децентралізацію. Це й певні там фінансові ресурси, які розподіляються, враховуючи позицію адміністрації. Це й організаційні, методичні, інформаційні і так далі ресурси. Але з іншого боку, ми хочемо, щоб цей рух і цей процес був взаємний і був чесним і відвертим. І вчора ми під керівництвом Дмитра Олексійовича проводили таку зустріч, де практично всі керівники громад були. Вона була присвячена Дню місцевого самоврядування. І, зокрема, ми там презентували рейтинг громад, уже як ми їх оцінюємо з точки зору виконання громадами завдання. Це не завдання облдержадміністрації, це можливо і завдання, але які витікають із стратегічних цілей розвитку Сумщини або ставляться центральними органами влади. Я маю на увазі, наприклад, вакцинація, те ж саме, про яку ми говорили. І ми сформували такий рейтинг. Поки що це проєкт, така був робочий варіант, тому він поки що не публічний. Але ми його презентували громадам. Там 23 показники по 12 напрямкам. І ми презентували його такому в робочому порядку. Хочемо почути від них зворотній зв'язок. Але що точно, ми їм чесно сказали, що ми їх оцінюємо, ми їх порівнюємо, і ми бачимо, наскільки наше прагнення цієї комунікації, чесної комунікації з громадами, наскільки воно знаходить відгук в громадах. І якщо ми бачимо, що громади дійсно взаємодіють, нас розуміють, ідуть на зустріч, відповідно, ми так само йдемо на зустріч. Якщо ж деякі громади, ну, на щастя, такі громади поодинокі. Є, але поодинокі. Вважають, що вони самостійно своїми всіми ресурсами, які я перелічив, і фінансовими, організаційними, інформаційними, людськими, в кінці кінців, вони закриють ці питання. Ну, хай спробують, але на нашу думку, що це шлях в нікуди. Тому от якраз цей рейтинг дозволяє оцінити взаємність, і ми хочемо, щоб наша комунікація з громадами була стратегічно орієнтована і, ще раз підкреслюю, взаємна. Стимули переможцям рейтингу передбачені якісь? Ні, ну, розумієте, тут нема такого механічного підходу. Ну, тобто не можна говорити, що якщо в рейтингу громада займе перше-друге місце, буде найбільший там обсяг фінансування з якихось там субвенцій. Ні, так не працює. Це працює в цілому, тому що
Ну, ще раз. Для них це важливо, це престижно? Я думаю, що для них важливо, їм цікаво. Вони вчора підходили після презентації, цікавились керівники громад, які показники, чи можна дізнатись, ми відкриті до цього, ми розкажемо методику, методологію. Тобто питань нема. Головне, щоб вони розуміли, що ми постійно будемо їх все одно аналізувати, хотіли б вони цього чи ні. Будемо систематизувати оцей зворотній відгук і будемо враховувати в подальшій комунікації, тому що я ж кажу, тут не тільки фінансовий момент. Тут момент, наприклад, де, не знаю, будуть формуватись якісь робочі поїздки кудись, будуть приїжджати до нас і приїжджають постійно експерти, навчання. Буде агенція регіонального розвитку, дай Бог, от найближчим часом запрацює, теж вона не зможе одночасно покрити всі громади тісної комунікації, будуть якісь пріоритети. Тому це комплексне питання, яке базується на принципах, не на прізвищі того чи іншого голови громади, а на цих принципах, які я озвучую. Сказали про агенцію, давайте продовжимо про агенцію. Агенція, цитата, агенції регіонального розвитку мають відігравати ключову роль у реалізації нової державної регіональної політики. Я цитую Дмитра Живицького на посаді першого заступника міністра розвитку громад у 2019 році. На той час агенції де-факто не існувало у 5 областях, серед них була і Сумська. Що змінилося з того часу і... На вашу думку, чи здатна сьогодні агенція створити ось цю комунікацію між бізнесом, владою і насправді популяризувати кластери? Так, дякую за питання. По-перше, я абсолютно підтримую тезу Дмитра Олексійовича, і він, до речі, будучи на посаді першого заступника, очільника Мінрегіону, якраз і просував ідею і функціональних типів територій, і агенції регіонального розвитку, які вже там трансформували з часом в центри, які забезпечують уже більш євроінтеграційний процес в деяких областях. Насправді, на Сумщині ця проблема задавнена. Є таке гарне українське слово. Так. І про неї говорять вже там, здається, більше 5 років. Всі команди, які до цього часу були так само в облдержадміністрації, говорили, що ось-ось. Тому я хотів би дати деталі певні щодо цього процесу, які все-таки підтверджують, що це ось-ось відбудеться. Ми на це сподіваємось, тому що майбутнє в кінці кінців воно не може бути 100% передбачено, воно залежить від багатьох факторів. Але після того, як прийшла команда, яка зараз керує обласною державною адміністрацією до влади, були здійснені конкретні кроки. По-перше, ми прокомунікували із засновниками і співзасновниками. Засновником може бути обласна державна адміністрація, обласна рада. Обласна рада нас підтримала і влітку на черговій одній сесії ще раз підтвердила своє бажання, оновила всі документи, делегувала своїх представників в потенційні керівні органи агенції. Питання виріш. Також ми прокомунікували співзасновниками. Таких зараз 5. Це буде 3 університети наші, найбільші і потужні. Це торгово-промислова палата і це одне із найбільш потужних об'єднань саме громад, яке представлені в нашому регіоні. Відповідно, ця вся підготовча робота проведена. Також нами опрацьовані всі документи, положення, статути і так далі. Ми з цими документами навіть вже прокомунікували з реєстратором, тобто юридично всі аспекти залагоджено, змістовно також. Зараз єдине питання – це проведення конкурсу на посаду керівника агенції, який потім приведе з собою команду і почне функціонувати. Отут якраз найбільше питання, тому що насправді, виходячи з того, що проблема задавнена, досить високі очікування і щодо цієї агенції сформувалися, вже можливо навіть надочікування. Тому тут буде доречно сказати, що агенція важливий інструмент, але сам факт створення агенції не вирішить одночасно всі питання. Тут повинна і облдержадміністрація працювати разом з агенцією в унісонних громадах, і обласні ради, і асоціація громади. Я сподіваюся, Сумщини, яка буде створена
найближчим часом. Тобто агенція повинна бути драйвером, певним мозковим центром, але це не сама по собі не вирішення всіх питань. Але ще раз, повертаючись до процесу створення, в нас є вже, в принципі, попередня комунікація з кількома особами, які могли очолити агенцію. Далі буде конкурс і далі буде призначення керівника. Чому це важливо? Тому що ми хочемо, щоб це прийшла не просто людина, а людина відразу показала, яка в нього є команда, яке в нього є бачення розвитку агенції, який в нього фінансовий план, тому що агенція спочатку буде підтримана з бюджету, але далі з часом вона повинна вийти на фінансову окупність. Тому насправді це людина повинна бути фахова і мати ті всі здобутки, які я перерахував. Тому от зараз оцей на цьому етапі ми знаходимося, але все-таки ми маємо надію, що цей етап ми пройдемо до кінця календарного року, і з наступного року агенція отримає фінансові ресурси і почне працювати. До речі, громади вчора, коли ми їм презентували разом з рейтингом і концепцією агенції регіонального розвитку, в більшості свої абсолютно підтримали, навіть були фрази, що давайте вже нам рахунок, куди перераховувати кошти, ми готові співфінансувати. Тобто громади нас розуміють. Я так питання. Розумію, що питання агенції на особистому контролі губернатора, так. Не менше, так? Продовжуючи цю тему, поговоримо про індустріальні парки, промислові майданчики з інфраструктурою, податковим, митними стимулами, спрощеними регуляторними режимами. Уряд планує за 3 роки створити 25 індустріальних парків, які стануть каталізаторами економічного розвитку. Насправді в Україні є індустріальні парки, їх кілька десятків. Але я так розумію, що центральні органи влади не влаштовує їх роботу або їх недостатньо. Що з цим на Сумщині? Так, ви праві. По-перше, історія питання. Дійсно, на Сумщині створені 3 індустріальні парки. Але як і по всій Україні, так і на Сумщині, на жаль, лише з цих індустріальних парків лише один почав функціонувати, і то не на повну потужність. Ці індустріальні парки створені в таких містах, як Шостка, місто Суми і місто Тростянець. От більш-менш функціонувати почав індустріальний парк, це в місті Шостка. Там створена управляча компанія, там насправді на території індустріального парку вже є певні виробничі потужності. Хоча, ще раз повторю, що потенціал і площа цього індустріального парку набагато більше, ніж ті потужності, які зараз існують. Тепер щодо позиції уряду. Дійсно, є ця програма. Дійсно, на наступний рік передбачена окрема фінансова підтримка з державного бюджету на розвиток індустріальних парків. Зокрема, в мене була особиста комунікація Міністерства економіки і з першим заступником міністра щодо індустріальних парків в тому числі. І Міністерство економіки зазначило, що на першому етапі воно зробить аудит існуючих індустріальних парків, тому що, як я сказав, як на Сумщині, так і по всій Україні, на жаль, багато мають формальний статус земельних ділянок індустріальних парків, але чомусь там величезних якихось заводів ми не спостерігаємо і якихось там інноваційних виробництв. Тому буде аудит, а потім буде фінансова підтримка тих громад, тих індустріальних парків, які виявились найбільш спроможними, які вже зробили своє домашнє завдання, хоч, наприклад, створили, як я сказав, управляючу компанію, там залагодили, можливо, реалізували якісь проекти по підведенню комунікацій. Наприклад, в Шостці були деякі проекти реалізовані в цьому плані. Відповідно, який є сенс розвивати і куди вкладати державний кошт. І ми займаємо облдержадміністрація проактивну позицію в цьому питанні. Протягом останніх 2 місяців, мінімум 3-4 рази, ми збирали представників цих індустріальних парків. Ми з ними говорили про те, про їхні плани розвитку цих індустріальних парків. До речі, знову ж таки, користуючись нагодою, хотів би звернутися до керівництва територіальних громад, перш за все міста Суми і Тростянця, щодо того, щоб передбачали в своєму бюджеті місцевому кошти на співфінансування проєктів по розвитку індустріальних парків. І готували ці розвиткові проєкти і подавали, зокрема, на ДФРР в наступному календарному році. Тому що, якщо зараз буде передбачено в проєктах бюджету
бюджеті на 2022 рік цей ресурс, дійсно зможуть бути ці проекти подані і реалізовані, в тому числі за рахунок державної підтримки. А насправді тема державних індустріальних парків, вона актуальна, тому що не тільки держава дає фінансовий ресурс, вона і змінює законодавче поле. Зараз деякі преференції вже прийняті для індустріальних парків, ще деякі готуються. І насправді, якщо буде підприємство, особливо з іноземними інвестиціями, інноваційне, реєструватися в індустріальному парку, там суттєві і податкові преференції, і повезення обладнання преференції, і так далі. Тому це буде дійсно вигідно, але потрібно, щоб скористатись цими перевагами, які створює оновлене законодавче поле, потрібно зробити домашню роботу, ще раз повторюсь, виділити співфінансування, розробити проекти, разом з нами їх подати, захистити, отримати фінансування і бути готовим до того, щоб це були не просто земельні ділянки з чагарниками з назвою індустріальних парків, а щоб це були готові площадки з підведеними комунікаціями, куди може зайти національний великий інвестор чи іноземний інвестор. Ну, я так розумію, що для Сумщини йдеться про реанімування ось цих трьох індустріальних парків. Тобто ми не говоримо про створення нових, так? Ми говоримо про те, щоб ці запрацювали. Шостий – це він перший був? Наразі так, да. Там неважливо, вони створювалися дійсно багато років тому, там неважливо, хто там на рік, на два перший. Але я знаю, що деякі прогресивні громади, зокрема Краснопільська, вони розробляють концепції нових індустріальних парків. І це теж певний меседж до тих громад, де існують ці парки, але не реалізовуються, що якщо ми не побачимо, знову ж таки, отут повертаємось до принципу взаємності, ми намагаємось цю тему проштовхувати, актуалізувати, захищати інтереси Сумщини, зокрема на центральному рівні, але якщо ми не побачимо взаємності, ми будемо підтримувати створення, можливо, нових індустріальних парків, які внесені в стратегію розвитку громад. Ще раз повторюсь, в Краснопілі вони хочуть створити індустріальний парк Редфілд, і це є і в стратегії, і в них є бачення, і, в принципі, непогане місце вибрано під цей парк. Ну, це лише для прикладу Краснопілі. Є і ідеї і в інших тергромадах. Значить, ми будемо підтримувати ідею створення нових парків і будемо їх просувати, якщо ці громади будуть готові рухатись швидше. Хто створив індустріальний парк, той перший у рейтингу адміністрації. Які ще розвиткові проєкти громад будуть пріоритетними для обласної адміністрації для на найближчі 2-3 роки? На жаль, я питання трішки переформулював. Тут не які проєкти пріоритетні, а взагалі, щоб ці проєкти розвиткові були. Тому що, на жаль, поки що громади, ну, можливо, звісно, не від найкращого фінансового забезпечення, йдуть шляхом покращення соціально-економічної інфраструктури. Тобто ми утеплюємо зараз за рахунок ДФРР в цьому році і на наступний рік утеплюємо там і добудовуємо садочки, дитячі школи, спортивні майданчики. Це теж потрібно, це критично важливо. Ми розуміємо. Але, знову ж таки, повертаючись до питання стратегії, громади повинні мислити стратегічно. От ця хвиля підтримки соціальної інфраструктури, вона от зараз іде і вона скоро завершиться. Далі стане просте і логічне питання. Хто в сільській місцевості чи в громадах буде користуватися цією інфраструктурою? Де буде, чи залишиться там молодь, щоб прийшли діти в садочок, потім в школу? Хто буде займатися на оновлених майданчиках прекрасних, яких ми бачимо? Якщо не буде робочих місць, не буде економіки. Звідти люди просто виїдуть. І ці будівлі залишаться просто пам'яткою якогось там нестратегічного мислення. Тягарем на бюджетах, я так думаю. Нестратегічного мислення, скажімо м'яко, да. Тому керівників громад. Тому зараз ми звертаємось до громад. І вже втретє, я хочу, скористуючись нагодою, ще раз звернутися до керівників громад. Будь ласка, ви зараз плануєте бюджети. Передбачайте кошти на розробку, як мінімум, проєктно-кошторисної документації по розвитковим проєктам. Це можуть бути якісь комунальні підприємства, наприклад, і в тому числі в промисловості. Зокрема, ми говорили з мером міста Конотоп, я знаю, там є певні ідеї. Це можуть бути проєкти в сфері переробки АПК, переробки агропромислової продукції. Наприклад, один із небагатьох розвиткових проєктів, які є вже в цьому році в ДФРР, поданий, я сподіваюся, подивимося,
наскільки члени комісії підтримають, бо зараз якраз буде відбуватися голосування. Але цей проєкт подала Глухівська громада, і він спрямований на те, щоб купити обладнання, яка буде, ще раз підкреслюю, в комунальній власності для сушки трав, для їх переробки, пакування, і вони хочуть створити певний логістичний центр, тому що там є і природно-заповідні території, де можна дикороси збирати, в них є в плані і створення комунального підприємства по вирощуванню лікарських трав, і там насправді може бути суттєва додана вартість, вже є і приміщення, там нормальна логістика до цього приміщення. Тому якщо цей проєкт буде реалізовано, ми побачимо такий от успішний приклад однієї з громад, яка стратегічно мислить і створює певний такий логістичний центр по переробці трав, сушки їх, і потім ці трави можна вже, продукцію цю можна буде і експортувати, і поширювати на теренах України, робити брендинг і так далі. Тому це один із прикладів, але ще раз, громади повинні бути проактивними і в своєму мисленні виходити тільки за межі утеплення шкіл чи іншої соціальної інфраструктури і розвитку. І це важливо, але важливо потім, хто цією інфраструктурою скористається. Тому готуйте проєкти, наступний рік будуть акценти саме на розвиткових проєктах. Я дякую вам, пане Тарасе, за розмову по суті. А глядачам я нагадую, що в студії АТВ сьогодні був перший заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Тарас Савченко. Щиро дякую вам. Всім здоров'я.